Коментаторів Sports.ru прорвало. Бандерівець на поєдинку Усик Джошуа та до чого тут Валуєв? Бавовна в нашому Криму пов'язана із класною роботою ЗСУ, а на Росії із палаючими дупами від Олександра Усика. Тайк Майсон, Макс Діденко, вперед! Стаття на Sports.ru. Олександр Усик побіділ Ентоні Джошуа в реванше. Вот как є то було. Ф'юрі би уже давно этих обоїх ушатал. Десь я вже такого кадра бачив. А от, згадав. О! Бокс! Нормально, Валуєв против какого-то америкоса. Шо, правда? Отак взяв і ушатав би? А чому тоді в лютому, коли була реальна можливість провести бій Усик-Ф'юрі, циган дав назад? Невже фраєр? Чи може він просто вирішив, що суперник типу Діліана Вайта буде серйознішим за українця? Так, багато запитань, але як завжди, на Росії місків на донышке. Чиста я побіда Усіка, спліт є то смішно, а коментарії в основному читати противно, скільки чертей повилазило. 116-112 в пользу Усіка, це теж смішно. Якщо противно читати коментарії, смело їхай на трибуна УА. Всі твої там. Оу, расист детектед. А на трибуну, я думаю, що всі адеквати і так підуть, тому що це найкращий спортивний сайт України. І в них крутезний українськомовний додаток. І до того ж це безкоштовно, тому завантажуйте на iOS або Android за посиланням в закріпленому коментарі. Камон! А ти, Арті Новіков, коментатор, сміло їхай на бутилочку. Всі твої там. Коментар. Тімі, Fight Space. Знак питання, лайвстрім? Шо? А як є то так, що бруднодупим Газпром і не забезпечив безкоштовний перегляд бою? А що ж є то произошло? І виходить, що вони змушені шукати піратський ресурс, дивитися із затримкою, в поганій якості і слухаючи ще й українськомовного коментатора. Машина російської пропаганди розуміла, що Сан Санич скоріш за все переможе. Здійме на мільйони очей український прапор та подякує ЗСУ. Аби випередити детонацію російської бавовни в області Пуканів, чиновники вирішили відгородити мокш від перегляду цього поєдинку. Хотіли, звісно, порадувати наших болельщиків. Но не получилось. Жесть в тяжах. Есть Фьюри и, собственно, все. Ну, конечно. А вот в наше время то были Валуев, Маскаев, Ибрагимов, Устинов, Поветкин. И все они програвали або кличкам, або тих, кого клички клали в нокаут. Все. В принципі, нічого такого. А Валуєв з Кличком старшим могли провести бій у 10-му році, але тоді Колька відмовився. За словами неандертальця, йому було замало 2 мільйонів, запропонованих українцем. Віталію Володимировичу, які 2 мільйони? Усе куди простіше. Мотика, камінчики, наскільні малюнки, шкура мамонта. Ось це вже хороший аргумент для Валуєва. Звісно, каркуша. До речі, тільки для українців. У своєму боксерському телеграм-каналі я розігрую футболку «Кольори свободи», таку саму, як у команди Усика. Конкурс закінчується уже скоро, але шанси є у всіх. Тому встигай залетіти, посилання в описі. Камон! Але ж росіянцям мало споживати помиї з одного смітника, тому для окремо відбитих є ще й чемпіонат. Бандєровця запіхнули даже в судейську бригаду. Все с ума посходили с этой окраиной, а по боксу сказать нечего особо. Чубатый был получше во всем, а Джошуа теперь растоптан. Хоть проиграл не так явно, как в первом бою. Остается рассчитывать на Уайлдера и Фьюри. Может, они сумеют уложить Усика на настил ринга. Про бандерівця. Один суддя бою – британець Стів Грей. Другий – американець Глен Фельдман. А третій – українець Віктор Фесечко. Його історія примітна тим, що, будучи в Україні, він служив у ЗСУ. Але його відпустили за кордон саме заради бою Усик Джошуа. Пану Віктору окремий лайк за те, що смалить російські дупи і на фронті, і навіть у боксі. А ви не забудьте підтримати український контент своєю підпискою і вдарте по гонгу. Нас уже 100 тисяч, і це тільки початок. Какой же слабый бой! Дві дівчинки толком так і не ударили друг друга, а в конце обнімались і плакали. Тьфу! Позорище! Ви знаєте, ось цю тяглість критикувати українських топів у боксі я помічаю ще з часів Володимира Кличка. Володимир в одну калінку-малінку на Московії вибиває дур із Поветкіна. В залі кричать «Саня, бей петуха!», а потім іще й критикують українця, бо в нього, бачите, занадто прагматичний стиль. Олександр Усик теж на Москві декласує росіянина, потім піднімається у вазі та двічі б'є олімпійського чемпіона хеві-вейту. А на Росії знову все не так. Собаки брешуть. Вітер віє, а караван, наш український караван,
іде. Нормально так два мішка шейхов на бабки розмотали. За таке судейство оба должны были заплатить зрителям. Мені подобається ось ця диванна російська позиція. Безкоштовну трансляцію? Должны. Класний бій обов'язково з нокаутом? Должны. Навіть заплатить зрителям? Теж должны. А Дусту на кутні зуби не должны? Это Россия! А що про перемогу Усика думають Лебедів, Валуєв та інші бійці з Запорєврика? Трошки крінжухи у цьому відео. Слава Україні!